Об'їхати світ на триколісному велосипеді і на човні. Таку мету поставив собі колишній солдат французького загону спецпризначення Гвінеель Бретон. 7 країн уже позаду, ну а перебуваючи у 8-й в Україні, мандрівник дав ексклюзивне інтерв'ю нашому Юрію Орловському. Чому чоловік вирушив в екстремальну подорож і які труднощі долає дорогою, дивіться. Après 200 ou 300 кілометрів. На моєму байку я подорожую, їм та сплю я теж тут, і звісно, куди ж без музики? Триколісний велосипед і широка усмішка – це те, з чим Гвінеель Бретон збирається проїхати довкола земної кулі. Він розпочав свою авантюрну мандрівку в січні із рідної Франції. Опісля проїхав Монако, Італію, Словенію, Хорватію, Сербію та Румунію, долаючи негоду, гори та самотність. Сьогодні ексклюзивно поспілкувалися з Гвінеелем, поки той гостює в Києві. Каже, вражений столицею України і навіть помітив тут французькі риси. Мені найбільше подобається скульптура архістратига Михаїла на Майдані Незалежності. Він нагадує мені тріумфальну арку. Люди у вас дуже приємні. Протягом подорожі я налаштовувався на позитивні хвилі, і це спрацьовувало. Більшість моїх нових друзів з України. Через карантинні обмеження Гвінеель перетинає кордони не так швидко, як планував. Рятує мандрівника універсальність його байка-трансформера. Це і комфортний транспорт, в якому він їде сидячи, і намет для ночівлі. Та й коштів на його зарядку витрачати не треба. Велосипед працює на сонячній батареї. Після України Бретон проїде через Росію, Казахстан, Корею, Китай та Японію. А далі подасться у США. Для цього він перетне Тихий океан. На одиночному човні з веслами пливтиме кілька місяців. Уся моя подорож простягається на 40 тисяч кілометрів. Від Франції до Японії я подолаю 11 тисяч байком. Далі човном по Тихому океану до Сан-Франциско. Тоді ще 6 тисяч кілометрів до східного узбережжя Штатів. Перетну Атлантичний океан. Опісля ще 6 тисяч їхати до Франції. Виходить 20 тисяч кілометрів байком і ще 20 човном. Згодом Гвінеель розповідає, спочатку пуститися в ризиковані мандри вирішив не для розваги. Колись він був солдатом французького загону спецпризначення, але 9 років тому зазнав травми, невдало стрибнувши з парашутом. Тоді його старе життя закінчилося, тож чоловік вирішив, нове присвятить екстремальним викликам і своїм прикладом надихатиме ветеранів жити повноцінно і втілювати мрії. Ніколіне, здавай Теся! Юрій Орловський, Андрій Скорик. Новини сьогодні. Україна 24.